хлопця, як почав плакати, ми просто його жалко. Бо у мене дитина не злякалася, бо ми були в цьому бомбосховищі не один раз, він вже там був, він заходить, він ще не усвідомлює всю цю серйозну ситуацію, він просто це сприймає, як вони пішли, сховалися, вийшли, він ну, далекий, він не чув ні звуків, ні те, що там десь гепнуло, якщо навіть чув, ну, він не усвідомлює всю серйозну ситуацію. І він у мене говорить: Тьома, тобі страшно? Ні, не страшно, все нормально. Ти будеш ходити до школи, спускатися сюди, він так, все нормально, ну він нормально. А дитина злякалася інша. Злякалася, його почало трясти. Він каже, що він не буде ходити, що йому страшно, ну взагалі це. Бо там, ну серйозно, то, ну, то бомбосховище просто, знаєте, подивитися і заплакати. Ну серйозно, я дуже розумію, чому та дитина плаче. Я з Полтави. Спробуйте пошутити.
питання таке.